Вітаю усіх, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу UA Тернопіль новини. У студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. Близько 5 тисяч представників Національного корпусу та нацдружин взяли участь в акції під адміністрацією президента. Ми домагаємося того, щоб їх таки довели, відкрили кримінальну справу і все ж таки були покарані ці свинарчуки. Більше 5 тисяч літрів сміття зібрали сьогодні 15 тернополян-бігунів у Кутківецько-Пронятинському лісі. Я зібрала всякі бутилки, пакети, багато чого різного зібрала. 15 учасників сьогодні тренувалися на навчальному семінарі змагання з каякінгу, той, що греблю рве. Хотілося попробувати ще на таких, щоб навчити своїх дітей. Близько 5 тисяч представників Національного корпусу та нацдружин взяли участь в акції під адміністрацією президента, повідомив начальник поліції Києва Андрій Крищенко. Вона розпочалася о 12-й годині і тривала більше 3 годин. Серед учасників було 70 тернополян, розповів голова Нацкорпусу Тернополя Володимир Петришин. За його словами, учасники акції виступали проти грабунку військового бюджету України. Головна їхня вимога, за словами Петришина, взяти під варту та арештувати рахунки і майно першого заступника секретаря РНБО Олега Гладковського, учасників схеми Ігоря Гладковського, Віталія Жукова, Андрія Рогозу, керівництво «Укроборонпром», а також директорів усіх державних підприємств, які були учасниками схеми. Спочатку учасники акції зібралися на головній площі Києва, згодом вирушили під адміністрацію президента. За словами начальника поліції Києва Андрія Крищенка, акція пройшла без порушень. Ерік Поштирик живе в Києві, розповідає, чому прийшов. Ми звертаємо увагу громадськості. Люди чують, що проблема є, вона не зникає. Було розслідування Бігуса і все, і заглохло би. Без розголосу і так ніхто би їх не посадив. А так ми звертаємо увагу, людей все більше, і це добре. Володимир Петришин на акцію приїхав із Тернополя. Доки народ український збирав по копійці гроші, здавав на армії, на добровольців, той час вони просто крали ці гроші. Ми домагаємося того, щоб їх таки довели. Відкрили кримінальну справу і все ж таки були покарані ці свинарчуки. Справа честі буде тут. Участь у акції, за словами організаторів, узяли близько 10 тисяч людей. За інформацією поліції Києва – 5 тисяч. У руках тримали плакати та банери з написами «Надія є», «Зупиніть торгівлю на крові», «Звільніть полонених» і «Свинарчуків за грати». Ми вимагаємо від президента покарати людей, які причетні до корупції в «Укроборонпромі». Ми сьогодні вийшли так само без партійної символіки, бачите, без прапорів. Сьогодні ми так само вирушимо до адміністрації президента, де поставимо перед ним знову ті самі питання, ті самі вимоги. Ми сподіваємося, що президент почує наші вимоги. Вони не складні. Мітингувальники колонами рушили до адміністрації президента, дорогою розкидали іграшкових свиней. У одного з учасників цього скандалу фамілія, прізвище Свинарчук. Ось. І ну, ця свиня – це якби символізує оцих свиней, які крадуть з бюджету нашої країни. Наша ціль одна – це покарати причетних до цього. Свинарчук – колишнє прізвище звільненого першого заступника РНБО Олега Гладковського. Він і його син Ігор Гладковський, за інформацією журналістів проєкту «Бігус.Інфо», одні з фігурантів корупційних схем в «Укроборонпромі». Ці свою провину заперечують. Під час акції порушень не було, каже прес-секретар Нацполіції Києва Ярослав Тракало. До охорони правопорядку задіяли близько 3 тисяч поліцейських. Загалом грубих порушень правопорядку під час сьогоднішньої акції в центрі столиці не зафіксовано. У поліції були проведені відповідні розрахунки, необхідні для забезпечення правопорядку і безпеки всіх громадян, зокрема і учасників заходу. З адміністрації до мітингувальників ніхто не вийшов. На дзвінки журналістів новин там не відповідають. Сергій Гільді, Марина Дубина, Сергій Тищенко. Новини. Це друга акція Нацкорпусу та Нацдружин. Перша відбулася 9 березня. Тоді мітингувальники у центрі Києва влаштували акцію «День гніву» і прийшли на вулицю Банку під адміністрацією президента з вимогою покарати причетних до розкрадань «Укроборонпромі», у яких звинувачують оточення президента України, зокрема Олега та Ігоря Гладковських. Під час акції біля адміністрації президента України тоді травмувалися 2 поліцейських і нацгвардієць. Про це повідомили у відділі комунікації поліції Києва.
Одного правоохоронця з хімічним опіком очей госпіталізували, іншим надали медичну допомогу на місці. Слідчі Печерського управління поліції розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 345 Кримінального кодексу України «Погроза або насильство щодо працівника правоохоронного органу». Сьогодні відбулося пробне зовнішнє незалежне оцінювання з української мови та літератури. У Тернопільській області участь у пробному тестуванні з цього предмета взяли 5201 особа з 5307 зареєстрованих учасників. Це 98% явки, повідомив відповідальний за ЗНО в області Юрій Шайнюк. Для всіх зареєстрованих учасників пробного ЗНО створені інформаційні сторінки, де розміщена інформація про час і місце проходження тестування. Після тестування на цих сторінках опублікують результати. Щоб їх отримати, учасник має внести свої відповіді на спеціальний сервіс. Результати тестування з української мови і літератури оприлюднять 22 березня. Участь у пробному ЗНО є платною. Реєстрація на основну сесію зовнішнього незалежного оцінювання триває з 5 лютого до 25 березня. У понеділок, 18 березня, завершується проміжний етап реєстрації на зовнішнє незалежне оцінювання для учнів системи загальної середньої освіти, професійної освіти і студентів закладів вищої освіти. До 25 березня можна вносити зміни до реєстраційних даних. Про це повідомив відповідальний за ЗНО в області Юрій Шайнюк. Абітурієнти матимуть можливість скласти тестування щонайбільше з 4 навчальних предметів. Загалом ЗНО відбуватиметься з 11 навчальних предметів – українська мова і література, історія України, математика, біологія, географія, фізика, хімія – англійська мова, німецька мова, французька мова, іспанська мова. Тестування проходитиме з 21 травня до 13 червня. Найбільш популярними є українська мова, література як обов'язковий предмет ЗНО, на другому місці історія України, математика, англійська мова, ну і близько до цього, тобто понад 1000 вже учасників зареєструвалися на географію. З іноземних мов найбільш популярною є англійська мова, після неї німецька мова. Якщо говорити про кількість предметів, які учасники реєстрували, то це, як правило, 3 предмети. Хоча частина дітей, десь третя частина, обирає 4 предмети. Це так, якби про всяк випадок, щоб все-таки мати більші можливості для подачі сертифікатів для вступу до вищого навчального закладу. Більше 5000 літрів сміття зібрали сьогодні 15 тернополян-бігунів з Тернопіль Ранінг Клаб. Прибирали в Кутківецько-Пронятинському лісі, що біля Тернопільського ставу, 3,5 години, розповів організатор Олександр Гром'як. Перед початком толоки активісти поділилися на 2 групи. З собою взяли поліпропіленові мішки об'ємом 50 літрів для скла і поліетиленові пакети об'ємом 120 і 200 літрів для пластику, паперу й іншого сміття. Роман Череватий прийшов із донечкою, 8-річною Олександрою. З собою для прибирання взяли палиці із гострими наконечниками. Я зібрала всякі бутилки, пакети, багато чого різного зібрала. Тут можна все знайти. Це все забруднює повітря. Ну, і ті люди, що не прибирають, мені здається, що вони себе дуже погано повели. З малечою підготували до сьогоднішнього дня прибирання. Щоб підтримати цю ініціативу, дійсно допомогти в збиранні такого, ну, захаращення нашого лісу, зберегти от, для малеч, для майбутнього. До акції долучилася продюсерка тернопільської філії Суспільного Зоряна Биндас. Ми тут бігаємо і бачимо, що тут безлад. І ну, вирішили прибрати, поки що це можливо. Потім почне рости трава і того сміття просто не буде видно. Таке враження, що тут цілодобово хтось сидів і кидав сміття. Інформацію про акцію у Фейсбуці побачила Адела Будкова з Чехії. Вирішила долучитися. Саша, один чоловік, написав, що сьогодні тата акція. Тут багато сміті, багато-багато. І то просто добре. Так, ми коли збираємо, ми сортуємо його окремо скло, окремо пластик і будемо здавати в пункт прийому.
Марта Журавель, Оксана Галіяш. Новини. Олександр Громяк повідомив, що таку акцію він організовує вдруге. Перша відбулася у листопаді 2018-го. Сьогодні у Тернополі відбувся майстер-клас з гончарства для дітей з вадами зору. Участь у ньому взяли близько 10 дітей. Це один із етапів соціального проєкту «Історії тих, хто бачить серцем». Організувала його письменниця Ірина Мацко. Учасники майстер-класу з глини ліплять фігурку зайця. Навчає їх подружжя майстрів із гончарства Руслан Друк і Уляна Джигринюк. От зараз ми будемо що? Намалюємо зайчика. Ми маємо, так? Є. У нас тут є така форма зайчика. Давай перекладемо сюди. Так. Але рівненько, щоб він помістився. Ні, спочатку ми легенько встановлюємо так, щоб і вушка, і все влізло туди. Частково нашою роботою є те, що ми передаємо свій досвід іншим людям, які хочуть і планують познайомитися з глиною. Дуже приємно, що нас запрошують на різноманітні благодійні події. Ми залюбки відгукуємося на будь-яку ініціативу, де можна допомогти людям, які потребують цієї допомоги. Серед учасників майстер-класу з гончарства – Арсен Кафтан. У мене сьогодні особливий день. Я познайомився з глиною. Це дуже ніжний матеріал. Я сьогодні познайомився з Русланом. Це такий крутий майстер, що то вообще. Організатор проекту «Історії тих, хто бачить серцем» – тернопільська письменниця Ірина Мацко. Цей проект виник тому, що хотілося задіяти діток, які, можливо, бачать навіть краще, ніж ми, просто серцем. І поділитися з ними тими знаннями, які є, написати разом казку, або одну, або кожен свою, трошки мотиваційну, трошки таку позитивну, для того, щоб показати їм, що це теж певний світ, який в них є всередині, і вони можуть цим користуватися, вони можуть туди заходити, і дуже багато всього звідти для нас навіть показувати. Соціальний проект «Історії тих, хто бачить серцем» стартував у лютому цього року. За словами Ірини Мацько, під час проекту проведуть серію занять для діток із вадами зору, з гончарства, створення ляльки-мотанки. Разом із дітьми напишуть мотивуючі історії та казки. Їх озвучать самі діти і театр «Мельпомена» і запишуть на диск. Також, як розповідає Ірина Мацько, планують надрукувати 5 книг шрифтом Брайля і разом із диском, де записані ці твори, передати в Центральну міську бібліотеку міста. Також хочуть озвучити 2 підручники для молодшої школи та 3 книжки для позашкільного читання. 6 учасників навчалися сьогодні писанкарству в молодіжному центрі Тернополя. Провела майстер-клас майстриня Ірина Абрам'юк. Як це було, бачила Діана Ярошенко. Ірина Стечишин із донькою, 6-річною Софійкою, вперше знайомиться із мистецтвом писанкарства. Чесно кажучи, ми не знаємо, як це робити, так і нам розказують. От, так як я зрозуміла, треба нагрівати писачок, вносити туди віск і розпеченим воском наносити узор. Поки ми от дійшли до такої степені розмальовки. Далі ми збираємося наносити туди орнаменти якісь, фарбувати. І чекаємо дуже багато цікавого з цього майстер-класу. Людмила Грабовецька розповіла, планує передати знання, здобуті на майстер-класі, сину. Я ніколи не вміла і не пробувала. Максимум це там петрушка. Петрушка, листок петрушки на яйці і зверху капронову шкарпетку натягнути. І завжди тяготіла до ось цього мистецтва. Тому що в ньому якийсь є такий сенс глибокий, корінний, український, і якби хотілося дослідити самі символи. Наталія Олійник прийшла із 17-річною донькою Лідією. Ми вже вдруге сюди прийшли на гурток писанкарства, тому що їй дуже подобається. Вона з маленької любила малювати. Ну і основне, що їй подобається, це якраз вчасно ці гуртки відкрили перед святом великим пасхальним. Дарина Дябло займається писанкарством вже 2 роки. Ірина Абрам'юк вчить її техніки травлення. Ми взяли не біле, а таке коричневе яєчко і наносимо так само традиційно воском малюнок. Але замість фарб ми використовуємо оцет. Ми ставимо писанку в оцет і воно світліє на тон. В кінцевому результаті в нас будуть різні відтінки кофейного і буде так проглядатися такий легенький ледь-ледь малюночок. Діана Ярошенко, Василь Панчук. Новини.
За словами Ірини Абрам'юк, такий майстер-клас вона безкоштовно проводить втретє, забезпечуючи всіх учасників необхідними матеріалами. Учасників сьогодні тренувалися на навчальному семінарі змагань з каякінгу «Той, що греблю рве». Тренування відбулися на річці Серед у парку Топільче. Віктор Артемович тренується перед змаганнями «Той, що греблю рве». Хлопець каже, займається каякінгом близько 6 років. Просто отримати досвід, відпочиватися і віддихнути, і посмагатися. Просто напевно для себе. 52-річний Віталій Заянчуковський працює в Луцькому обласному центрі туризму, де вчить каякінгу дітей віком від 13 до 18 років. Ми більше займаємося на білій воді. Ми діток водимо в походи маленьких на таких великих байдарках розбірних, помаленько, не поволі, нікуди не спішучи. А тепер в цілях своєї підвищення кваліфікації хотілося спробувати ще на таких, щоб навчити своїх дітей. Марина Молнер з Ужгорода приїхала допомогти із організацією змагань. У мене було кілька сплавів, але вони були трошки небезпечні. Вони були не в Україні, були за кордоном. І ми вирішили спробувати українські річки. Вирішили приїхати, подивитися, як воно, і відчути. Співорганізатор заходу Владислав Чистий розповів про умовну трасу. Там, де гряда, у нас буде старт, там будуть перші ворота висіти. Далі по правий берег. Будуть другі ворота, треті, четверті ворота будуть звідти, з лівого берега, четверті ворота будуть якраз реверсивні. Далі треба буде перетнути знову течію, зайти в п'яті ворота, вернутися назад в шості, тоді центр річки сьомі, восьмі під мостом, дев'яті трошки далі під мостом. І десяті, одинадцяті вже ближче до фінішу, там також будуть елементи, щоб пересікати струю. Також він розповів про види інвентарю. Є різні типи каяків. Одні з них такі короткі, є менші. Вони називаються роденні каяки. Це для того, щоб робити всякі трюки на воді. Є сплавні каяки, в яких сплавляються на гірських річках з порогами різних класів. Є каяки для гладкої води. Вони більш довші, вони тримають гарно курс і мають гарну швидкість. Це ще клас SUP. SUP – це по-іншому називають, як розшифровується, як Stand Up Paddling Board. Тобто ви на нього стаєте і стоячи з таким довгим веслом гребете. І третій клас – це буде клас рафт. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш, новини. Змагання розпочнуться завтра о 10-й годині. Учасники мають пройти три етапи – спортивні слалом, така як крос, фаново-розважальний і гуцульська гонка – корисно-фаново-розважальні рятувальні роботи. Участь у змаганнях безкоштовна, повідомив організатор змагань Владислав Чистий. Жіноча збірна у складі тернополянки Анастасії Меркушиної та українок Віти Семеренко, Юлії Джими та Валі Семеренко сьогодні вибрала бронзу на чемпіонаті світу в німецькому Естерсунді. Спортсменки фінішували третіми в жіночій естафеті 4 на 6 кілометрів. Від лідерів змагання норвезької команди наші біатлоністки відстали на 35,1 хвилин. В команди 5 промахів. Тернополянка Анастасія Меркушина не допустила жодного. На другому місці команда Швеції. Завтра, 17 березня, на чемпіонаті світу в Естерсунді о 14:15 відбудеться жіночий мас-старт на 12,5 кілометрів, а о 17 годині – чоловічий мас-старт на 15 кілометрів. Хто з українських спортсменів виступатиме, наразі невідомо. Трансляцію завтра ви можете переглянути на UA-біатлон та UA-першому. У Кременці триває 26-й міжнародний турнір з міні-футболу серед ветеранів в пам'яті заслуженого журналіста Михайла Баліцького. Він розпочався об 11-й годині у спорткомплексі Кременецької педагогічної академії імені Тараса Шевченка. Участь у турнірі беруть 12 команд, 9 з України, 1 з Грузії та 2 з Польщі. Це гравці, котрим є 40 та більше років. Станом на 18-ту годину зіграли 11 команд. Зараз триває півфінал, фінал відбудеться о 20-й годині, повідомив начальник відділу молоді і спорту Кременецької міської ради Андрій Станіславенко. Сьогодні на турнірі є закордонні команди, зокрема є дві команди з Польщі, з Любіна, з Томашем Любельського, з нашого міста побратима. І приїхала вперше до нас на Кременеччину команда з Грузії, з міста Кеда, Аджарія, Грузія. Це також наше місто побратима. Михайло Баліцький – публіцист, журналіст, громадський діяч. Народився 6 березня 1947 року у місті Монастириська Тернопільської області.
Працював у редакції Монастириської районної газети з 1978 року, редактор Кременецької районної газети «Прапор перемоги». Січня 1992 року газета називається «Діалог». У 1987 році Михайлу Баліцькому присвоїли звання заслуженого журналіста України. Помер журналіст у 49-річному віці 28 січня 1997 року у Кременці. Вперше міжнародний турнір з міні-футболу серед ветеранів пам'яті заслуженого журналіста Михайла Баліцького відбувся у Кременці 1993 року. Це вся інформація на сьогодні. Більше новин ви можете переглянути на нашій сторінці UA Тернопіль у соцмережі Facebook. Я прощаюся з вами, бажаю вам вдалого завершення вечора. Залишайтеся з UA Тернопіль.